Вечір. Приїхав до брата ось. Зараз будемо отаке м'яско курятина. І отаку свинину домашню. Будемо зараз жарити. Такий костер. У нас вітер, холодно. У брата качеля, дивіться. Красиво. Сам робив, кстати. Мангал тоже сам робив. Сковородка десь є. Зараз будемо картошку жарити. Такий відосик може кому понравиться, а може ні. Може не по темі сільського хазяйства. Ну, якось є. Так що. Бо і так вже давно не зустрічались, не бачились. Це вирішили. Посидіть. Субота, вихідний день. Так що будемо о всьому хорошому, не о поганому. Дров заготовив, не на м'ясо все заготовив. Так що якось так, наблюдаємо далі. Шашлик, машлик. Ось я стільки що курятину перевертав. Дивіться, як капає з неї. Що тут? Та й тут диви, як він. Вуглі, блядь. Вуглі? Та може й вуглі. Ось таке м'ясо. А це ось з медом. Так що будемо на медові їсти м'ясо. Головне, щоб на утро нічого не злипнеш. Да. Бо злипнеться ще щось. Вона така картошечка. Та. Короче, будемо нямати щось. І тут капає, диви, як я з нього. А це зараз, коротше, дві порції буде у нас. Одна у фольги, а це буде на решотки. Подивимося, яке вкусніше буде. А потім вам колись скажемо. Комусь день рождения чи вихідний? А? Все й салют побачили, да? На халяву. Оце ж хворщі. Тільки холодно, да? Пиво холодне. Пиво холодне. То чай холодний. Ну, чай. Чай. Зелений. Зелений чай. Чай нурі чи як? Кнурі. Кнурі. Тут м'ясо там не спалили ми. Не знаю, давай його, блядь, відкривати, дивіться. Оцей давай відкрий. А ну, світи. Ми стушили, блядь. Тушене м'ясо буде. Хай буде? Та хай буде. Все одно ми зараз пакете дожаримо. А ну давай, я різаную. Та хай буде. Відкрив, я різаную попробую. Фу, ти шо? Та ні, воно сараче. Оце дим. Одріж кусочок попробуй. Ух, дивися, як красиво. Тільки сладка, да? Ні, до чаю нормально. До чаю? Холодного. Да.
тушеное мясо будет, да? Ну шо, давай, за 1500 бэушно. А? Давай, такой маски нема нигде. А, це сама маска? Ну да. Давай, який кабель. Ось братові продаю сварку за 1500, він не хоче брати. Ну ось диви, я тобі навіть покажу, який шов в ложі, давай. Зараз утюхаю. Де тобі варить, чи тобі без розниці? Без розниці. За полторушку маску? Диви. Так це я ще не в маски. Ну, багато. БУшна, так яка? Що вона не сталося? Вона так і є. Так воно вже прямо. Видно буде, ти вдівай. На лоба треба натягнути. Так вона ніхера не робить. Чого вона? Як? Вона так і блимає. Та вона не робить. То то темно просто. Там не гані. Що? Та не руба. Та груба вона. Я ж то варився сьогодні. Та руба днем надо пробовать. То есть ночью грызть нельзя? Мелочь, блядь. Ебо, я уже ослеп, сука. Да ладно. Ага, пробуй. А, блядь, здесь накладка, блядь. А ну так, руба. Да давай, короче, 1500, блин, что там нормально. Все по фен-шую. Робе? Ні. Та йди ти. Все, по руках. В тебе в руках уже маска, все. Та дугу снимай. Оце жарим шашлик. Замерзли вже. Ну давай. Що там за сварку? За 1500 втюхав братові вон сварку. Каже, не роби. 500. 1500, бачите.